Кава, баштан, майдан. Чимало слів в українській мові подарувала кримськотатарська. Упродовж століть український та кримськотатарський народи збагачували культуру і мову один одного. І до Дня кримськотатарської писемності мої колеги з'ясували, що спільного в наших мовах. Тему продовжить Владислав Стужук. Сотні років українці та кримські татари жили пліч-опліч. Відповідно, культури двох народів, а особливо мови, взаємодіяли між собою. Результат взаємного збагачення ми бачимо зараз. Щодня у побуті ми вживаємо тюркізми, бо навіть фразеологізми несуть спільні сенси. Є такий, як фразеологізм «турна холган єрını костермек» – «показать, где раки зимуют». То есть здесь турна птица, да, журавль, показать, где он приземлится, и показать, где раки зимуют. То есть здесь немножечко несовпадение такое есть. Бір или ягда, бір или балда, например. Да? Одна рука у него в масле, другая рука у него в меду. А перевод его, да, идентично подобрать можем такой, катается как сыр в масле. Кримсько-татарська мова цікава українцям. З 60 студентів кафедри тюркології університету Шевченка лише декілька носіїв кримсько-татарської мови. Решта – українці. Охоче вивчають літературу і вчаться розмовляти кримсько-татарською. Да, тушенєм, крим-татар, яда Україн, мектепте. Анна Гурова – студентка другого курсу. Вона народилася на Київщині, але завжди цікавилася східною культурою. Каже, кримсько-татарську починали вчити за підручниками для першого класу. Однак базові поняття опанувала швидко, бо тюркізми в українській мові на кожному кроці. Я би хотіла, щоб наші мови, такі рідні, співпрацювали і якось запозичення були взаємними. От в українській мові близько 30% кримсько-татарських запозичень, які ми чуємо кожен день. Базар, лілік. Це все слова тюркські, кримсько-татарські. Мейдан, тютюн, отара, килим. Загалом в українській мові близько 4000 слів, запозичених з кримсько-татарської. Кримсько-татарська мова, вона як знаходиться на перетині всіх мов. Ми можемо розмовляти кримсько-татарською, але розуміти турків, розуміти узбеків так, через слово. І це збільшує коло спілкування, це збільшує коло інтересів. Тому ця мова, як вона універсальна і вона тим і цікава. Наши студенты видят перспективу. Они начинают понимать, что крымско-татарский язык – это действительно язык Украины. То есть мы, как коренной народ Украины, они это уже понимают, они изучают нашу историю. Они понимают, что у нас сегодня проблемы, что нам нужно сохранять наш язык. И они максимально со своей стороны, может быть, вы заметили, уже стараются делать все, что в их силах. Поки на материку шукають спільне між українською та кримсько-татарською, на батьківщині в Криму мову корінного народу знищують. До окупації на півострові було 15 шкіл з кримсько-татарською мовою навчання. Зараз заледве можна нарахувати 7. Там мову, історію та літературу кримських татар викладають факультативно. Владислав Стужук, Алі Карімов, Заман, АТР.